В момент поранення я просто не вірив собі, що мене врятують. Ми такого не бачили, якщо чесно. Саму війну я застала не в Україні. Навчалась естетичній хірургії в іншій країні. Сім'я мене дуже вмовляла не повертатись. Але в один день я просто зібрала свій такий рюкзачок синій, маленький, і просто з ним поїхала в Київ. Перетнула кордон з Польщі в Україну, та у мене просто був такий потік сліз і таке відчуття, що я вдома, що я маю тут бути. Так все і почалось, я повернулася в Україну і одразу почала працювати з мінно-вибуховою травмою. Реконструктивна відновна хірургія – це не ургентний етап, це віддалений, скажімо так. Але оскільки зараз війна, бувають випадки, коли це частково і ургентна хірургія, як з випадком з Владом. Влад – це мій перший такий важкий пацієнт. З військовою професією життя своє пов'язав ще в 13-му році, коли починався Майдан. Мені тоді було 17 років, я поступив в військовий інститут Шевченка. Був курсантом, закінчив його і отримав первинний офіцерський погон лейтенанта. Початок квітня і до кінця червня я був в зоні бойових дій на досить серйозному напрямку Сєвєродонецьк-Лисичанськ. Я отримав поранення вночі, близько 12 години ночі, і тоді був дуже плотний, серйозний мінометний обстріл. І, як відомо, військові парамедики приїжджають тільки коли він притихає. Але з моїм обширним пораненням там кожна секунда була дуже важлива. І мені дуже сильно повезло, що мій бойовий побратим мене врятував і взяв мене в свої руки, затягнув машину і на своєму адреналіні докинув до найближчого блокпосту. Також я йому дуже вдячний, що накинув турнікет, з мене зняв. І завдяки цьому я втратив лише ладошку по кисті, а не більше. Лікарі, хірурги, які вже в Краматорську оперували, давали мені 1% на життя. Для всіх було великим питанням і задачею, що робити далі. Тому що дефекти були настільки обширними, ми такого не бачили, якщо чесно. У нас було біля 20 операцій, Влад? Десь перші, я думаю, 3-4 місяці Влад взагалі не вставав з ліжка. Є дуже багато уламків, які залишились. Ми їх не можемо дістати. І вони теж дають про себе знати. Можу показати живіт. Це все пересадка кожі була, які робили хірурги. Дуже їм вдячний і окремо вдячний Саші, яка була лікуючим лікарем в мене десь півроку. Це в першу чергу його перемога. Я просто, напевно, була поруч, коли це було необхідно. А всі ці кроки і цей його стан – це тільки твоя заслуга. Я тут не згоден. Тут ваша заслуга, хірургів більше, набагато більше. Це все було у ваших руках і завдяки вам я тут сиджу з вами. Якщо б не ви, то я б сам би себе не врятував. І коли поганий настрій, я думаю про те, що я взагалі міг би бути під землею або в іншому світі. В момент поранення я просто не вірив собі, що мене врятують. А пам'ятаю день, коли в мене так чесно відлягло, і я прям зраділа, коли я побачила, коли Влад пішов курити. Він просто встав і пішов. І ось тоді я зрозуміла, що ми подолали. Потім Влад проходив декілька курсів реабілітації. Зараз у нього стоїть тимчасовий протез верхньої кінцівки, механічний. І ми плануємо через місяць встановити вже остаточний біонічний протез. Це якби косметична рука. Воно з 5 метрів і не видно, що це моя неприродна. Але тут тільки один хват є, максимум, щоб взяти там бутилочку мінералки. Там буде 8 хватів. Будуть більше пальці рухатися. Це ж не імпульсах буде, це просто тяговий, виходить, протез. А то буде від нервових закінчень, я буду виправляти. З нею навіть можна і плавати в басейні, займатися на тренажерах. Ще руки не носив, але предвкушення того, що буде дуже класна рука. З першої справи потиснув тою функціональною рукою руку Саші. І тих хірургів, які мене поставили на ноги, дуже велике
Спасибі моїм близьким родичам, друзям, які завжди мене підтримували. Просто потрібно сприйняти цю ситуацію. Зараз 21 століття, зараз такі технології, що деякі мені кажуть, що коли я їм показую біонічну руку, яку я планую, вони кажуть, я б теж таку хотів, але в мене є своя. Головне жити далі і насолоджуватись тим, що взагалі на цьому світі залишився. Надалі в нас в планах є корекція шрамів, рубців. Це ще вже... не точно. Я вже прийняв ці шрами як певний натюрморт, і я їх не хочу зменшувати. Міняється думка. Тому що на початку ми обговорювали, що ми будемо їх коригувати, але вони дійсно, кожен цей рубець, він дійсно каже про велику роботу всіх нас. Коли ти так з пацієнтом місяць, 2, 3 проводиш, то оці всі межі, вони стираються, і я навіть не можу його назвати пацієнтом. Це дійсно мій друг, та людина, якою я дуже пишаюсь. Це друг, який просто зробив такий сильний крок вперед. У мене така гордість, я навіть не можу вам передати, як це всередині. Основною ще проблемою у пацієнтів наших це те, що вони не знають, що їх буде очікувати. Вони не знають, де вони будуть реабілітуватись, де вони будуть протезуватись. Тобто ці всі питання дуже важливо проговорювати з пацієнтом, що ось це наша спільна дорога, що ми тебе підтримуємо і тут, і тут, і тут, і на різних стадіях відновлення. Відновлення України починається з відновлення людини.